Свята в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. 7 українських військових поранено на сході країни минулої доби. Під час нічного артилерійського удару по Троїцькому загинули 2 мирних мешканців. Унаслідок ворожого обстрілу знову зупинила роботу Донецька фільтрувальна станція. Загалом російські найманці здійснили 60 обстрілів, майже половину з них із важкого озброєння. Військові з боями утримують населені пункти Південне поблизу Горлівки, а в районі Мар'їнки армійці здійснили успішний рейд у ворожий тил. Про хід операції розповість Ірина Баглай. Тихо підійшли, тихо відійшли, захопивши з собою 3 ворожі міномети. Павло знімає маскувальну сітку з трофейного озброєння. Ворожа артилерія 120-го калібру тепер у руках оборонців Мар'їнки. Це беззаперечний доказ того, що російські найманці, порушуючи домовленості, ведуть вогонь із забороненої зброї. Її буквально з-під носа у противника наші розвідники винесли з вогневих позицій. Вони хотіли відтягнути їх десь в сіру зону і десь обстріляти жилий сектор Донецька, окраїн Донецька. Таким чином вони хотіли, певно, ще дискредитувати Збройні сили України. Але хлопці цього разу вирішили чекати. І командир з одного підрозділів дав команду вирушити туди на сіру зону. Бойовики готуються до чергового обстрілу місцевих. Надійшла інформація розвідки. І вже у лісосмузі наші розвідники на власні очі переконуються, противник збирається відкрити вогонь. Причому у бік окупованого ним міста. На руку нашим піхотинцям сталося недбальство бойовиків. У них певний час не було для цих мінометів. І по одному їх почали тягати. Кожен міномет важить більш як 200 кілограмів. Мортири на колісному ходу 5 розвідників відтягували у безпечну зону майже 3 години. Тим часом з нульового рубежа наші бійці відволікали ворога. З цих мінометів, припускає один із розвідників, бойовики не раз гатили по мирних будинках Красногорівки. Тепер хоча б частково люди почуватимуться спокійніше. А ось на позиціях без стрілянини не минає жоден вечір. Було тихо, спокійно, наче все почалося снайпера. В основному не стріляють в дамби і там далі по телеконам. Ну от тільки вигляньте, і попадають. Ну цього чоловіку, походу, скучно, пішов, посидів, постріляв, потім ушов. Тобто у них немає системи, яка там определена. Під такий постріл потрапив і В'ячеслав, який вийшов на чергування. Ну я вечором виглядував в тепловізорі якраз. Ну, мімо, звісно, прилетів. Ми тільки виглядаємо, то пару секунд приходимо, починають стріляти. Стріляють одразу кілька ворожих снайперів. Однак на це у наших піхотинців коротка відповідь. Цього виявляється достатньо, щоб над селом знову встановилося затишшя. Ірина Баглай, Євген Пахольчук, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Через погіршення ситуації у зоні бойових дій на Донбас приїхав перший заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хух. Напередодні пізно ввечері він зустрівся з командувачем об'єднаних сил. Генерал-лейтенант Сергій Наєв закликав дипломата вплинути на російські окупаційні війська та незаконні військові формування задля припинення обстрілів. Ухвалення закону про антикорупційний суд – критично важлива умова надання подальших кредитів МВФ. Про це напередодні заявив представник фонду Джеррі Райс на брифінгу у Вашингтоні. У документі необхідно взяти до уваги рекомендації Венеційської комісії, а також запровадити ринкові ціни на газ і реформувати фіскальну політику. Лише тоді стане можливим отримання 5-го траншу. Його мали надати ще рік тому, але через невиконання Україною вимог кредиторів відклали на невизначений термін. Ми продовжуємо роботу над завершенням 4-го перегляду програм МВФ з підтримки України. Ми вважаємо, що ще необхідно досягти прогресу у кількох напрямках. Це енергетичний сектор, фіскальна політика і схвалення відповідного закону, яким буде створено потужний і незалежний антикорупційний суд. Інформаторів російських спецслужб викрили запорізькі співробітники СБУ. Групою з 6 людей керував житель області, якого ще 3 роки тому завербували в окупованому Криму. Вони збирали та передавали ворогові інформацію про переміщення українських вояків, роботу блокпостів, розташування військових частин, правоохоронних органів та адмінбудівель. Організатора та спільників затримали за місцем проживання. Під час обшуків у них вилучили багато набоїв, військове спорядження та заборонену символіку.
Сьогодні 74-та річниця депортації кримських татар. З 18 по 21 травня 1944 року радянський тоталітарний режим виселив їх з історичної батьківщини. Меджліс закликав українців взяти участь у меморіальних заходах, які відбуватимуться сьогодні по всій Україні, зокрема у столиці. Просять також о 12-й власників авто зупинитися і натиснути на сигнал клаксонів, аби висловити солідарність із кримсько-татарським народом. На анексованому півострові татари не можуть зібратися на масові заходи. Сьогодні у Сімферополі окупаційна влада вже затримала 20 кримчан, які прийшли на акцію пам'яті. У Черкасах четверо другокласників опинилися у лікарні після екскурсії. На них посеред тротуару упала величезна тополя. Трьох школярів із численними подряпинами медики вже відпустили додому, а от восьмирічна Марійка залишилася на лікарняному ліжку майже на місяць. Восьмирічна Марійка опановує малювання. Щоправда, тільки лежачи. Через перелом гомілки вставати дитині лікарі забороняють. У лікарню дівчинку привезла швидка. Одразу після екскурсії. Разом з класом вона відвідувала управління патрульної поліції. Але вже дорогою до школи на другокласників упала величезна тополя. Я впала дерево. Із-за цього у мене болить ножка. Мені робили рентген. Накладали гіпс. Окрім Марійки, постраждали ще троє її однокласників. Діти дістали численні подряпини. Одразу після огляду і надання допомоги лікарі відпустили їх на амбулаторне лікування. Ну, емоційний стан був їх цілком стабільний, тобто діти не були в якомусь, як кажуть, панічному стані. Батьки теж були зібрані разом з вчителями, все організовано, приїхали, надали допомогу. Ось ця величезна тополя накрила малечу прямо на тротуарі. Уздовж пішохідної доріжки ще в 70-х роках тут була висаджена ціла алея. Аби не їздив транспорт, місцеві жителі натягнули між деревами металевий трос. Очевидці розповідають, повертаючись до школи, діти вирішили погойдатись, а трухлявий стовбур просто не витримав навантаження. Діти розбіжалися, і все поцепили за трос, і розшатали, і дерево впало. У школі цю версію очевидців не підтримують. Екскурсію другокласників супроводжував вчитель та 9 батьків. І такої ситуації вони не могли допустити. Директор навчального закладу вбачає в надзвичайні події лише нещасний збіг обставин. На троє дітей був один супроводжуючий, батьки були, був класний керівник. Вони за ними дивилися, і ніхто не міг цю ситуацію якось попередити, тому що дерево падало, воно падало тоді, коли воно вирішило впасти. Та попри це, за фактом службової недбалості, поліція вже відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці не відкидають, що винними у падінні дерева на дітей можуть бути і міські комунальники, адже місцеві жителі не раз просили їх обрізати ці трухляві дерева. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси. США не виключають нових санкцій проти Росії через Північний потік. Як повідомили у Держдепартаменті, Вашингтон зацікавлений у блокуванні цього проєкту. Конгрес дозволив запровадити нові обмеження. Невдоволений будівництвом газопроводу і президент Словаччини Андрій Кіска. Він назвав його прикладом егоїстичних економічних інтересів. А ось чи зніме Євросоюз санкції з Росії, залежить лише від виконання мінських домовленостей. Про це вкотре нагадала Ангела Меркель напередодні візиту до Сочі. Сьогодні канцлер Німеччини, крім українського питання, особисто поговорить з Путіним про іранську угоду та конфлікт у Сирії. Колишнього російського шпигуна Сергія Скрипаля допитали британські слідчі. Про це повідомив телеканал Sky News. Чоловік досі у лікарні, одужує після отруєння нервово-паралітичною речовиною. Відомо, що поліція розпитувала екс-офіцера ГРУ про його поїздки до Лондона і за кордон, а також про зустрічі з колишнім розвідником британської Мі-6. Правоохоронці намагаються відтворити і події 4 березня, коли Скрипаля та його дочку отруїли. Уперше в історії ЦРУ очолила жінка.
Кандидатуру Джини Гаспел на посаду керівника Центрального розвідувального управління затвердив американський сенат. За проголосували 54 сенатори зі 100. Раніше Гаспел була заступницею керівника управління, коли його очолював Майк Помпео. Після призначення Помпео держсекретарем США вона замінила його на посаді. А її кандидатуру називають суперечливою. Гаспел звинувачують у причетності до програм тортур терористів на початку 2000-х. Буцімто вона керувала американською в'язницею у Таїланді. Там катували підозрюваних. Цю інформацію вона ніяк не коментує. Париж прощається зі своїм символом. Знамените оглядове колесо традиційно зачиняють у травні, але цього разу назавжди. Протягом останніх 3 днів покататися на ньому можна було безкоштовно. Сьогодні ж довкола атракціону танці, музика і народні гуляння. Чим колесо не догодило міській владі, дізнаєтесь з нашого сюжету. Оглядове колесо на площі Згоди у Парижі робить останні оберти. Уже на вихідних його закриють для відвідувачів, а потім демонтують. Колесо вже стало частиною образу міста. Ми звикли до нього і навіть більше не помічаємо. Але коли його демонтують, що ж, буде незвично. Прибрати атракціон вирішила мерія Парижа. Усе через скандального власника Марселя Кемпіона. Для французької столиці він – легенда, людина-свято, король вуличних ярмарків. Кемпіон починав продавцем лотерейних квитків і картоплі фрі. Згодом домігся від влади Парижа дозволу організовувати вуличні свята – історичний пряничний ярмарок, карнавали, ярмарок у парку Тюїлері. І врешті досягнення усього життя Кемпіона – оглядове колесо у центрі Парижа. Його встановили в 1993 році. Колесо стало зимовим символом Парижа, бо працювало щороку з листопада по травень. Вже 25 років атракціон міститься на площі Згоди. Ми влаштовували тут чудові свята. У всьому світі беруть з нас приклад і встановлюють оглядове колесо. Це прекрасна споруда, воно подобається парижанам і туристам. І як мені віддячили. Мер Парижа каже, забирайтеся геть. Палиці в колесо почала вставляти очільниця міста Анн Гідальго. На адресу його власника мерія висунула цілу низку звинувачень. Корупція, несплата податків, відмивання грошей, сприяння кримінальним авторитетам. Подейкують, що і ліцензію на щорічне встановлення атракціону колишні мери давали Кемпіону в обхід закону за давньою дружбою. До того ж, нинішня мер певна, колесо псує історичні краєвиди міста. Я думаю, кожен має право на власну думку стосовно того, чи вписується воно в навколишній пейзаж. Я тут не живу, тому мені складно оцінювати ситуацію, але як турист можу сказати, що мені атракціон подобався. Окрім колеса, міська влада вирішила заборонити і традиційний різдвяний ярмарок на Єлисейських полях. Через ці атракціони на Кемпіона подали до суду. Нібито конкурс на їх встановлення та організацію свята колишня міська влада провела таким чином, що конкурентів у ярмаркового короля не було. До того ж, прибутків міський бюджет від цього не отримує. Усе йде до кишені Кемпіона. За такими звинуваченнями судових процесів уже було кілька. І поки що з усіх переможцем виходив Марсель Кемпіон. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Щоденне життя пінгвінів зафільмували вчені в Антарктиці. Вони встановили камери пришвидшеної зйомки і протягом року спостерігали за колонією пінгвінів Аделі. На відео потрапило те, як птахи створюють родини, висаджують яйця і як на світ з'являються маленькі пташенята. Учені кажуть, зйомка допомагає вивчити процеси розмноження пінгвінів, а також зрозуміти, наскільки багата океанічна фауна в регіоні. Адже наявність пінгвінів – ознака здорового океану. Меган Маркл підтвердила, що її батька Томаса не буде на її весіллі з принцем Гаррі. Відповідний допис майбутня принцеса Уельська залишила на офіційній сторінці Кенсінгтонського палацу у Твіттері. Офіційна причина відсутності – проблеми з серцем та нещодавна операція. А утім, світові ЗМІ пишуть, Маркл-старший не прийде на монарше весілля через скандали з фейковими фото у газетах. Нещодавнє видання Daily Mail з'ясувало, що він зробив кілька постановочних світлин про те, як готується до церемонії, та ще й начебто отримав за це гроші. Нагадаю, весілля принца Гаррі та Меган Маркл відбудеться завтра. Свідком нареченого виступить його брат, принц Вільям, а от хто поведе наречену до вівтаря у каплиці Святого Георга, наразі невідомо.
Найкращі кулінари країни зібрались у Києві, аби позмагатися за титул чемпіона. Першість стартувала напередодні і триватиме до суботи. Змагання такого масштабу в Україні проводять уперше. До суддівства запросили іноземних майстрів. Як готують найвишукуваніші страви, бачила Катерина Сривкова. Свято гастрономічного драйву та феєрія вишуканих смаків. Тут зібралися тільки найкращі кухарі, які здатні будь-яку страву перетворити на справжній шедевр. До Києва приїхали понад 100 майстрів кулінарії, і кожен намагався здивувати. Максим приготував втомлених диких голубів. Тим моя страва унікальна через те, що голуба вже дуже давно не готували. У мене батько займається голубами, але я його попросив іменно не своїх, а диких голубів. Тому він поїхав і висловив. Міські не підходять, міські в мусорниках риються і так далі. Тобто треба де на свіжому повітрі, де є природа, дерева, там ферми. Змагаються у двох категоріях – юніори та професіонали. Хвилюються навіть досвідчені майстри. Це для мене перший такий великий турнір, за який я дуже переживаю і хвилююсь. Я доволен. Та самоучастя – це вже добре. Оцінюють учасників за багатьма критеріями. Серед них і естетичність подачі, і чистота роботи. Та найголовніше – це смак, здатний вразити кожного, незалежно від особистих вподобань. Основний критерій – це вкус. Ідеальний вкус має розбуждати всі вкусові рецептори. Вони повинні грати, не зупиняючись. Тоді буде зрозуміло, що це найкраще. Чемпіонат всеукраїнського масштабу проводять уперше. Спеціальна категорія для молодих кулінарів – теж нова тенденція. Є такі дарування, є такі просто генії в своїм годі, які можуть обскакати навіть взрослих поварів. Тільки душ потрібно вкладати в роботу, без сумнення. Це взрив емоцій, взрив вкусу – це то наслаждення, яке просто ізнутрі тебе розриває. Для суддівства запросили не лише українських кулінарів, а й кращих європейських майстрів. Менно Пост – власник ресторану із двома зірками «Мішлен». Його страви вважають витворами мистецтва. Ми проводимо багато подібних змагань у Голландії. Для України це вперше. І я думаю, це справжній успіх. Чемпіонат великий і все влаштовано дійсно добре. Змагання триватимуть ще два дні. Обиратимуть не лише кухаря-чемпіона України, а й найкращу кулінарну команду. Катерина Сирокова, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Більше новин у випуску о півдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня.